Вітаю, любі глядачі! З вами Наталія, і зараз ми дізнаємося, що для нас підготувала погода на вікенд. За даними Черкаського гідрометцентру, 6-7 лютого небо у Смілі буде похмурим. Майже усі вихідні пройдуть без опадів. Лише у неділю на вечір можливий дрібний сніг. На нас чекає різке похолодання. Температурні показники повітря вночі становитимуть від мінус 16 до мінус 18 градусів, а вдень коливатимуться від 4 до 22 градусів морозу. Вітер північно-західний 1-3 метри за секунду. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. Завтра день тих, хто наповнює келихи і робить тим самим наше життя веселішим. Це бармени. Дата цього свята вибрана не випадково. Саме в цей день католики всього світу відзначають День Святого Аманда, а він, у свою чергу, є покровителем усіх виноробів і рестораторів.